Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдоперекот Лесі Прохоренко. Цими вихідними з півсотні осіб спробували заблокувати роботу прикордонників та влаштували пікет поблизу щойно облаштованого контрольного посту у Красноїльську Сторожинецького району. Як повідомляє сайт Держприкордонслужби України, за попередніми даними, організатором акції протесту є один з місцевих контрабандистів, який шляхом підбурювання та іншими незаконними методами намагається залучитись підтримкою населення. Охоронці рубежів непохитні, кажуть, пункт пропуску у цьому населеному пункті буде. Окрім того, подібні відкриють ще у двох прикордонних районах. Ось цей пункт пропуску через україно-румунський кордон у Красноїльську став яблуком розбрату між місцевими жителями та прикордонниками. Цими днями кілька десятків селян вийшли на протест. Вони були не згодні із його місцем розміщення. Якби при Союзі КПП, там треба ставити і все, а не в середині села ставити блок. А ще остерігалися, що їх зупинятимуть за інші дії. Якщо людина проходить тут сок березовий, теж зупиняють, просить, що він на сок. Зачем зупиняють людей з соком? Да? Прикордонники стверджують, ці звинувачення безпідставні. Прикордонники знають цих місцевих жителів, тому перевіряти документи постійно в одних і тих самих людей ніхто не буде. Питання стоїть чужих людей. Це по-перше. Питання стоїть тих людей, які можуть переміщати контрабанду і можуть переміщати незаконних мігрантів. Місцеві жителі мовили, що даний контрольний пост розташований в межах села, але голова селищної ради не зміг нам, по крайній мірі, вчора представити таких документів, які б дійсно підтверджували, що згідно земельних документів, кадастра і так далі, що дійсно це місце входить в межі населеного пункту. Ми можемо з точки зору компромісного рішення і розглянути дещо незначне переміщення для того, щоб якісь інтереси врахувати і місцеве населення. У цьому місці раніше був пункт пропуску. 15 років тому його встановили через високий рівень контрабанди. Коли ситуація стабілізувалася, його забрали. Однак нечисті на руку ділки знову активізувалися, тож прикордонники вирішили його відновити. Якщо взяти 2015 рік, от саме на цій ділянці, от Красноїльській, нами було виявлено левову частку контрабандних товарів. Особи, які причетні до протиправної діяльності, є такі, які нами вже затримались по 4-7 разів. Ми їх затримуємо, конфісковується товар, конфісковується транспортний засіб, на нього накладається штраф. Штраф там незначний, значить, і людина знову бере цигарки і знову намагається їх переміщувати. Особи, які були безпосередніми організаторами цього блокування, нам відомі, значить, вони в минулому і в подальшому продовжують намагання переміщати контрабанду цигарет. Найближчим часом контрольно-пропускні пункти встановлять і в Глибоцькому та Герцаївському районах. Олена Гунчак, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». І до кадрового питання в Чернівецькій облдержадміністрації. Її очільник Олександр Фещук вкотре прокоментував питання звільнення своїх заступників Володимира Куліша, Руслана Сенчука та Віталія Усика, які анонсував ще в кінці лютого. Мав я розмову, зустріч з цього приводу і в адміністрації президента, і в кабінеті міністрів. Значить, що адміністрація президента, що кабінет міністрів знають про цю ситуацію. Бо, в принципі, ви ж знаєте, що треба для звільнення заступників треба погоджувати. Значить, вони не заперечують, але сказали, ви давайте, коли будуть заяви, тоді будемо це питання розглядати. Саме ж звільнення Олександр Фещук вирішив відтермінувати на декілька тижнів у зв'язку з нестабільною політичною ситуацією. Утім, сподівається, що заступники за крісла не тримаються. Поки що заяв, я знав, що це запитання буде, я запитував у відділі кадрів, поки що заяв на сьогоднішній день нема. По завершенню прес-конференції я буду їх ще раз запрошувати, бо сьогодні просто не мав можливості, в зв'язку з тим, що там на 13 годин було один захід, потім другий, і будемо з ними ще раз обговорювати цю ситуацію. Понад 200 кубометрів сухого лісу вивезли дорогою через водоспад Ворота, що на Путильщині. Наразі ж санітарну рубку сухостійного лісу зупинили. Чи продовжать її знову, вирішуватимуть колегіально. Поруч із водоспадом лісівники пропонують владникам спільно облаштувати для відпочивальників рекреаційну зону. Хоча користувачем лісу є Держспецлісгосп, сам водоспад належить сільській раді.
роботи тулевості сухостоїв зупинені. Зупинені, тому що, ну, частково то, що було заготовлено, вивезли, там ще є залишок, але вирішили, там буде і екологічна служба, і лісівники, і вирішили, що у зимовий період, після закінчення такого туристичного сезону, можливо, далі продовжитимуть вирубку і вивозку за погодженням з сільською радою і з громадою. Тому що при виїзді на місце визначилися всі, що іншого шляху вивозу сухостійної деревини немає. Жителі місцеві не заперечують, жителі місцеві тут завжди була дорога, їх постійно, коли піднімається рівень води, її цю дорогу руйнувала вода, і так утворився цей водопад. Насправді весь каскад водопадів знаходиться далі в висоту по цьому струмку, по цій річці. Їх ніхто не задів навіть абсолютно. Учні чернівецьких шкіл змоделювали засідання Ради безпеки ООН. Міська учнівська рада спільно з факультетом історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича вперше провели модельну гру із назвою «Рада безпеки ООН-2016». Політики, дипломати, експерти постійно дискутують щодо порушення територіальної цілісності України. Тому саме ця тема стала головною серед учнівської молоді в тематичній модельній грі. Гарячі перемовини, резолюція щодо підтримки України, голосування, а основне – відповідність виступу реальній позиції країн-учасниці Ради безпеки ООН. Участь у змаганнях взяли 7 команд. У кожній мав бути спікер, аналітик та комунікатор. Взагалі ця гра здалася для мене цікавою, оскільки запропоновані теми безпосередньо стосуються теперішніх подій, як в Україні, так і в світі. Які саме були теми, які завдання ви виконували? Проблеми тероризму та шляхи вирішення, територіальна цілісність України, проблеми з біженцями. У планах 11-класника Руслана стати дипломатом. Ця гра для нього хороший досвід. Однак підготуватися до неї часу мав обмаль, бо всі сили нині на складання ЗНО. Я брав участь уже в 3 модельних ігор від учнівської ради. Мені дуже сподобалося. Результати не найкращі. Так вийшло. Навчання, підготовка до ЗНО і тому. Гра складалася з 3 етапів. Спершу команда представляла чітку позицію своєї країни, потім ставила питання іншим державам-учасникам. А в 3-му заключному етапі вносила свої пропозиції до резолюції. Голова журі, політолог Сергій Федуняк, розповідає, оцінювали команди країни об'єктивно. Команди, а це учні чи студенти, вони виступають з позиціями тих країн, які, власне кажучи, їм випали, які за жеребкування вони. І основна мета – це ознайомлення молодого покоління з діяльністю Організації Об'єднаних Націй і взагалі прилучення їх до дипломатичної діяльності через такі от ділові ігри. І наша кафедра міжнародних відносин, а також Чернівецька міська учнівська рада стала співорганізатором цієї гри. Журі дуже прискіпливе, дуже об'єктивне і також дуже критичне. У фінальній грі взяли участь 6 команд, що представляли інтереси України, Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, Сполучених Штатів Америки, Великобританії та Франції. Серед учнівської молоді це гра в Чернівцях вперше. Я сподіваюся, що не остання, тому що це модельна гра як комплекс такої вправи, яка вчить вас і основам дипломатії, основам риторики, ведення ділових переговорів, відстоювання своєї позиції. Подивитися на модельну гру прийшло чимало школярів, котрі планують взяти участь вже у наступних іграх. Це надзвичайно цікаво для мене. Я би хотів здобути багато досвіду в цій сфері політології, і такі ігри вони дуже розвивають в цій сфері. Я прийшов сюди заради того, щоб почути думку, можна сказати, моїх колег, учнів, які вчаться в школі, що вони думають на рахунок взаємовідносин України з Росією. За результатами модельної гри Ради безпеки ООН-2016 перемогу здобула команда Чернівецького загальноосвітнього навчального закладу номер 11. Друге місце отримали учні ліцею номер 2. Третє – команда загальноосвітнього навчального закладу номер 3. Також у номінації «Найкращий оратор» перемогли Рудка Валентина і Бондишева Марія. Учні сподіваються, що на цьому подібні модельні ігри не завершаться. Ольга Лучик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Вони не завжди можуть зробити те, що без проблем вдається здоровим малюкам. Однак затримка у розвитку не заважає їм бути відкритими до навколишнього світу та навіть талановитими. 21 березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Напередодні вихованців Чернівецької спеціальної школи номер 3 чекав справжній подарунок. Вони стали моделями чернівецького фотографа, а своїх рідних малеча порадувала концертом. Пані Надія – мати сонячної Богданки. Жінка каже, її донечка, як інші діти, потребує уваги, любові, турботи і теплоти. 12-річна дівчинка дуже емоційна, однак показує це особливим способом і лише по-справжньому рідним людям. Якщо є чужі люди, вона трошечки стидається цього, а з своїми людьми, тобто тих, що вона знає, вона дуже відкрито з ними розмовляє, вона дуже їх любить, вона їх обіймає, вона їх цілує. Вона дуже в мене важко вимовляє звуки, букви, але вона гарно танцює. Про схильність до мистецтва у дітей сонця зауважують педагоги. Кажуть, малеча надзвичайно тішиться, коли виступає на сцені та відчуває увагу оточуючих. У кожної дитини є свої здібності, задатки, є можливості. Просто потрібно побачити і розкрити. Вони дуже люблять художнє естетичне спрямування, люблять танцювати, співати. Ну, не завжди це виходить так, як хотілося б побачити, напевно, глядачу. Але вони докладають максимально зусиль. Вони сьогодні зробили більше, ніж могли б зробити. У сонячних дітей вправно виходить бути не тільки танцюристами і співаками, а й моделями. Напередодні фотограф Сергій Ахременко провів портретну фотосесію із кожним вихованцем спеціалізованої школи. Всі світлини – чорно-білі. Така задумка автора була не випадковою. Так акцент йде на очі. Не відвлікається ні на які світові п'ятна. И поэтому портрет более выразительный. Если ты с ребенком открытый и честный, он также тебе отвечает. Не мелко работать, не эмоционально. У Чернівецькій спеціалізованій школі номер 3 навчається 21 дитина із синдромом Дауна. Такі малечі важко даються звичайні предмети, тому більше уваги тут приділяють розвитку технічних навичок. Нам відрадно те, що ось ці навички, які діти здобувають у школі, вони можуть застосувати і в себе вдома. Тому ось чи поштукатурити стінку, чи пошити якийсь фартушок, зрозуміло, дитина наша може. Та навіть з навичками людей з особливими потребами не поспішають брати на роботу. Деякі їм співчувають, деякі відвертаються. Тому реалізуватися та стати повноцінними членами соціуму для них вартує чималих зусиль. Наш соціум не може його сприйняти, цих діток, і тому їм трошки важко. Головне пам'ятати – хвороба – це не вирок. Серед людей із синдромом Дауна є й відомі та успішні особистості. Джеймі Брюер реалізувала себе у кіномистецтві, зігравши у відомому серіалі «Американська історія жахів» та навіть стала моделлю в Нью-Йорку. А 19-річний хлопець із Луцька – перший в Україні, хто зміг із такою хворобою вступити до вищого навчального закладу. Вікторія Лупай, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Міжнародний день лісу. Його відзначають саме 21 березня. Започаткований ще у 70-х роках минулого століття, не втрачає своєї актуальності і зараз. Адже збереження лісів – одне із важливих екологічних завдань. До речі, і на Буковині, зокрема. У Чернівцях цю дату відсвяткували посадкою дерев. Де саме і хто це зробив, розкаже Наталя Синюсик. Лопати, саджанці, чітка розмітка. Поки що на цій ділянці, на території лікарні швидкої медичної допомоги, все в режимі очікування. По обіді сюди збираються люди, аби посадити 50 глиб та горобин і ще 150 кущів самшиту. Георгія для благої мети навіть відпустили зі школи. Хлопець каже, аби деревце прийнялося, потрібно сонце, вода і ще потрібно трошки любові. Перед посадкою лісівники проводять інструктаж, як не пошкодити саджанець. Проте роботу не розпочинають, поки усі не дають обіцянку. Щоб потім не вийшло пізніше десь, щоб багато дерев не прийнялись. Тому кожен має час від часу, той, хто посадив, приходити і дивитися за ним і підливати. Бо інакше скажуть, що у тої людини негативна енергія. Перше деревце довіряють посадити чиновникам. За роботу береться перший заступник голови облради Інга Маковецька разом із губернатором. Кажуть, один саджанець на двох, щоб легше було за ним доглядати.
Ми працюємо в одній споруді. І якщо я буду встигати заїхати полити деревце, то буду казати: Олександр Георгійович, я сьогодні поливаю, а ви завтра. Лікарі, котрі також долучилися до озеленення території, зазначають, природу люблять, проте фізичну працю не дуже. Це не мій перший досвід, але надію, що останній. А чого це фізично? Лікувати краще, ніж... Ну, логічно. Лісівники переконують, вже за кілька років тут буде маленький, але гарний сквер. Не дарма ж вони старалися практично по сантиметру виміряти територію і засадити так, аби... Будь-яка людина, яка прийде, стає, наприклад, по центру, чи будь-де вона буде бачити ці всі малі дерева, які підростуть, в одному напрямку, поверне голову в іншому, ну все буде з одної сторони і з іншої рівненько. Подібні акції проходять у ті дні в усіх районах області, окрім Путильського, бо там ще подекуди є сніг. А також розпочалася весняна посадка лісового фонду, адже це один із компонентів збереження лісів для нащадків. Наталя Синюсик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Якщо зараз не діяти, до 2050 року, на думку фахівців, людям знадобиться друга планета, щоб задовольнити потреби в енергії, воді, їжі, складуванні відходів. А Земля перетвориться на величезний смітник. 19 березня – година Землі. 8 років поспіль у містах різних країн світу на годину вимикають світло, аби привернути увагу до екологічних проблем. Національний природний парк Вижницький вдруге організовує такий захід у Вижниці. Екологічні проблеми, які на перший погляд здаються далекими у планетарному сенсі, стають близькими і стосуються кожного, незважаючи на місце проживання, чи це великий мегаполіс, чи мале містечко. Громада Вижниці намагається вирішити свої. У нас залишається проблема в місті – це очисні споруди, які хотіли б упорядкувати. У нас зараз якраз оголошений домісячник благоустрою. І я думаю, ця година ще раз приверне до цього увагу. І всі все-таки напористіше візьмуться за благоустрій міста. У Вижниці поки вулиці ще порожні. Потрохи люди збираються у центрі, чекають, що ж буде відбуватись. Про годину землі хочуть дізнатись. Що таке? В інтернеті чую, да, щоб економія енергії. Не знаю. А що зараз повинно бути тут? Як і всі люди, 50 мільйонів на землі, які підтримують солідарні. Ми також солідарні, Вижниччина солідарні з цим таким флешмобом. Акцію «Година Землі» підтримують у 172 країнах світу. Основна мета – привернути увагу до проблеми глобального потепління. Адже це не просто підвищення температурних показників, а спричинення повеней, засух, ураганів, стихійних лих. Наслідки вже відчутні і у гірських регіонах Буковини. Вже другий рік поспіль Національний природний парк Вижницький організовує такий захід, аби більше людей усвідомили проблеми збереження довкілля. Екологічні проблеми є і у нас, і нам є над чим працювати, і тому ми долучаємося до цього і надіємося, що кожен, хто сюди сьогодні прийде і прийшов, не залишиться байдужими до цих проблем. Марія Нікітіна родом з Вижничини. Переконана, кожен може зробити свій внесок у збереження довкілля. Мені здається, що зараз немає такого шматка землі, де немає екологічних проблем. В Україні я маю на увазі. Ну, знову ж таки, у нас в багатьох селах пропадає вода в колодцях. Знову ж таки, те ж саме сміття. І це все є проблема. І проблема, з якою повинні боротися ми, люди, які тут живемо. Під час акції «Година Землі» у містах різних країн світу вимикають світло на 60 хвилин. Згасли ліхтарі і у центрі Вижниці. Звучить акустична музика. Тим часом усі бажаючі запалюють свічки і викладають символічних 60+. А на завершення – фаєр-шоу. Галина Комерзан, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». У Чернівцях вшанували пам'ять відомої української письменниці та громадської діячки Ольги Кобилянської, яка померла 21 березня 1942 року. Традиційно в цей день представники творчої інтелігенції, науковці, журналісти, студентська молодь збираються біля пам'ятника письменниці на театральній площі міста. Урочистості розпочались з покладання квітів. Поціновувачі творчості Ольги Кобилянської побували на міському кладовищі у Чернівцях, де знаходиться могила знаної буковинки та провели творчу зустріч у музеї письменниці. Живіть в гармонії з навколишнім світом і з собою.
Ми бажаємо вам гарного настрою. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре!